Вітаю вас на телеканалі «Сфера», інформаційний випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. На календарі середа, 4 вересня. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі. Центральну вулицю Рівного знову ремонтують, адже після першого ж дощу рівняни змогли оцінити всі переваги попереднього ремонту, на який, нагадаємо, витратили 4 мільйони гривень. Виявилось, що на певному відрізку центрального шляху жодних механізмів для стоку води не передбачено. Тож через величезну калюжу в центрі рівняни змушені були перестрибувати або ж обходити. Сьогодні ж на цьому відрізку дороги знову працюють представники ШЕУ. На Рівненщині з дітьми, що опинились в складних життєвих обставинах, працюватимуть по-новому та втричі довше. Віднедавна з ними займаються у нововідкритому центрі соціально-психологічної реабілітації, що в Олександрії. При потребі хлопці та дівчата зможуть проживати у закладі упродовж 9 місяців. Натомість раніше діти, що опинились у скруті, потрапляли у притулок. Там вони могли перебувати всього 3 місяці. Як допомагають їм у новоствореному центрі, розкажуть наші журналісти. Нещодавно в селищі Олександрія Рівненського району розпочав свою роботу Центр соціально-психологічної реабілітації. Нині тут проживає 22 дитини. Розрахований же заклад на півсотні вихованців віком від 3 до 18 років. Серед них 15-річна Діана. Дівчина розповідає, що вже зовсім скоро покине центр. Проте ніколи не забуде того, що для неї тут зробили. Все подобається. Подобається спілкуватися тут із цими. Хороше відношення всіх до мене. Я сама з Острога потрапила сюди. Я із-за того, що мене мама психічно неврівноважена. Зараз на даний момент я сирота, але наді мною беруть опікунство. Через декілька тижнів я їду звідси. Не забирають. Під час реабілітації діти також мають змогу і навчатися, аби не відставати від школи. Тут вже працюють психологами, психологи і з дітьми, і з батьками. Також гарні умови і для навчання, і проживання. І цей період, що вони тут, вони мають змогу також навчатись у світлих, хороших класах, де навчальна база досить на хорошому рівні. У закладі працюватимуть над тим, аби вивчити і вирішити проблему тієї чи іншої дитини і повернути її у сім'ю. Або ж, якщо вона отримала статус позбавленої батьківського піклування, влаштувати до іншої родини. За словами керівника центру, нині в них є всі можливості для цього. На сьогодні я вважаю, що центр готовий надавати такі послуги дітям. І юридичні, і психологічні. Щодо медичних, то у нас заключені договори з поліклінікою, з медичними закладами. Є у нас лікар і медперсонал. При центрі буде також і телефон довіри, тож спеціалісти зможуть надавати консультації дистанційно, а за потреби виїздити у проблемні сім'ї. Загалом за останні 5 років кількість дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, яких вдалося охопити сімейними формами виховання, загалом по країні зросла приблизно на 20% і нині становить 82%. На Рівненщині ж один з найкращих показників – 92%. Увага, діти на дорозі! Вже традиційно з початком навчального року Рівненська державтоінспекція проводить із школярами роз'яснювальну роботу, як правильно вести себе на проїжджій частині. Цьогоріч вирішили подарувати місцевим школярам і спеціальні куточки безпеки дорожнього руху, аби діти завжди мали перед очима правила життя. Подробиці у нашому наступному матеріалі. Як правильно переходити дорогу, Данилко знає ще змалечку. Перші правила дорожнього руху вивчив разом із татом ще у 4 роки. У школі вже дізнався, хто і коли їх придумав. Правила дорожнього руху виникли вперше в стародавньому Римі. Їх придумав Юлій Цезар. Бо тоді їздили колісниці і ходили люди по одних і тих самих дорогах. І колісниці збивали людей. І Юлій Цезар сказав, щоб колісниці не їздили в день по головній вулиці міста, щоб там ходили люди. Ще більше дізнатися про те, як вести себе на дорозі, Данилко разом із товаришами зможе із спеціального куточка безпеки дорожнього руху. Його у рамках щорічного рейду «Увага, діти на дорозі» подарували школі працівники ДАІ. Цей куточок дуже цікавий. Він складається з 20 тематичних таких плакатів великих. Ось плюс 4 є методичних таких книжечки, до нього додається. Наразі таких куточків у ДАІ придбали лише
лише 20. Їх і надалі продовжать дарувати рівненським школам. Директор НВК номер 19 Інна Верхова каже, про користь подібних інформаційних матеріалів годі й говорити, адже їх навчальний заклад знаходиться поруч із дорогою. В першу чергу ці матеріали нам корисні для того, щоб ми можемо оформити, дооформити зал дорожнього руху, який у нас в школі є давно, із порадами героїв дитячих, з дитячих книжок, а тепер це суттєво доповнить наш зал дорожнього руху. Із початком навчального року школярі часто густо стають мішенями горе-водіїв. Відтак УДАІ намагаються навчити їх правильно вести себе на дорозі, аби уникнути небезпеки. На рідкий сигнал світлофора дозволяється пішоходам переходити через дорогу. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин. Та 66 рівнянам призначили пенсії за особливі заслуги перед Україною. Їх справи розглядали на комісії при облдержадміністрації. Відтак рівнян, окрім основних виплат, додатково отримуватимуть від 20 до 40% прожиткового мінімуму щомісяця. Сума залежатиме від особистих заслуг кожного. Такі виплати отримають 143 матері-героїні, 10 чоловік, що нагороджені бойовими орденами, 7 багатодітних жінок, 6 жителів, котрі мають звання «Заслужений», повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Заробляти гроші потрібно, щоб видавати газету, а не видавати газету, щоб заробляти гроші. Таку думку сьогодні озвучив голова комісії журналістської етики та засновник видання «Дзеркало тижня» Володимир Мостовий. Разом із президентом Академії української преси Валерієм Івановим вони відвідали семінар «Світові стандарти журналістики», що організував Міжнародний економіко-гуманітарний університет. Тож, на що хворіють, чим зловживають та як можна вилікувати – українські ЗМІ, цікавились наші журналісти. Прихована реклама, джинса та постійні спокуси перед служниками народу журналістами продатись. На жаль, нині ми досить далекі від світових стандартів журналістики, констатуються між представники ЗМІ. Засновник видання «Дзеркало тижня» Володимир Мостовий під час семінару із студентами журфаку МГУ навіть навів декілька прикладів підкупу журналістів. Пригадую, їх виданню обіцяли якось близько 7 мільйонів доларів у разі повної підтримки та прислужництву певній політичній силі. Але газетярі не спокусились. Каже, для ЗМІ та журналіста, зокрема, важливо мати гідне, непродажне ім'я. Проте, на жаль, нині в Україні фінансовий зиск мас-медіа лише зростає через зловживання стандартами журналістики. Чим більше порушують ці стандарти, тим більше заробляють. До нас часто приїздять тренери з журналістської етики, з інших країн, вже старої демократії, і намагаються прищепити ці стандарти. Я кажу, що мені це нагадує іноді, коли вам дають новий «Мерседес», дають ключі від нього, дають правила дорожнього руху і кажуть «їдьте». Простіше цього у них нічого бути не може з їх дорогами, а з нашими дорогами. Поговорили з молодим поколінням і про економічний стан українських медій. Саме звідси і породжується фінансовий голод та продажність. Україна – це країна, що розвивається. Вона з економікою такою нестабільною. І одночасно ми маємо зареєстрованих 32 тисячі видань, 2,5 тисячі телерадіокампаній. В Німеччині десь в 10-12 разів менше, хоча в Німеччині вдвічі більше населення і набагато розвиненіша економіка. Чому я кажу про економіку? Бо саме вона дає рекламу. Таким чином, семінар в МГУ об'єднав метрів української журналістики із майбутнім потенціалом студентами у спільній розмові. Тож навчальний рік розпочався вдало, констатує декан журфаку. Цей семінар – це є унікальна річ в навчальному процесі. Тому що такі майстри, які проводять цей семінар, Володимир Мостовий, Валерій Іванов, це
по-перше, початківці журналістської етики. Це ті кити, на яких тримається поняття журналістської етики. І, власне, студенти від цього візьмуть дуже багато. Тому що, якщо читати, це добре. Коли ти читаєш і чуєш, це вдвічі краще. Наприкінці ж зустрічі з уст майстрів пера студенти отримали слушні поради. Доки ти сам не випишешся, то ніхто тебе не навчить. І взагалі, моє переконання за 47 років роботи в журналістиці, що це не професія, це покликання. Заробити собі на хліб, об'єктивно інформувати громадськість і при цьому дотримуватись правил етики. Ці функції має успішно поєднувати у собі справжній журналіст. Старше покоління сподівається, що саме нинішня молодь успішно засвоїть подібні принципи і здобуде собі гідне ім'я у цій сфері. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. Студентські роки – найкращий період життя. На цій думці сходяться чимало людей. Часи, сповнені нових вражень та емоцій вже дорослого і майже самостійного життя, розпочались нині. І для першокурсників Рівненського інституту Київського університету права Національної академії наук України. На урочистій посвяті студенти всі вони отримали з рук ректора свої студентські квитки, а дехто навіть і цінні подарунки. Які саме та як загалом Рівненський інститут права підготувався до нового навчального року, розкажуть наші журналісти. З 50 ліцензованих місць на денну форму навчання в Рівненському інституті права Київського університету Національної академії наук України зараховано було 49 студентів. Саме для них нещодавно в будівлі інституту відбулась урочиста посвята у студенти. Напутні слова та привітання студентам висловили представники вишу, посадовці, авторитетні та досвідчені юристи і ще чимало гостей, котрі завітали на свято. Ректор університету Юрій Бошицький особисто вручив кожному першокурснику його студентські квитки. А перша за списком десятка студентів отримала до того ж і цінний подарунок – дороговартісний набір книг з різних галузей права. Зоряна на навчання до Рівненського інституту приїхала з Клевеня. Дівчина стверджує, що ані з вибором професії, ані з вузом, де вона її здобуде, точно не помилилась. Я вибрала цю професію, адже умови тут хороші в моєму університеті. І саме головне – це бажання. Для людини – це бажання. Якщо людина не має бажання, не має якихось своїх досягнень початкових, то, на жаль, в неї не буде цього. Цьогорічним набором першокурсників ректор університету Юрій Бошицький неабияк пишається. Адже практично 100% набір на денну форму навчання у приватний виш доволі красномовно ж свідчить про його популярність та авторитетність серед навчальних закладів не лише Рівненщини, а й України загалом. Окрім же наукової діяльності та матеріальної бази, престиж закладу залежить і від фахової підготовки та конкурентоздатності його випускників. Саме тому нині у Рівненському інституті права суттєво розширено навчальну програму. З цього року ми будемо впроваджувати дві іноземні мови – англійську, німецьку, тому що моє глибоке переконання, що студент-правник і взагалі юрист, сучасний юрист сучасний України повинен володіти перфектно іноземною мовою. Також ми посилюємо присутність більшої кількості викладачів Київського університету права, які будуть забезпечувати навчальний процес. В цьому є потреба, тому що ми ввели майже 2,5 десятка нових дисциплін в Київському університеті права, а це дисципліни, які стосуються різних суспільних відносин, які є сьогодні актуальними для розвитку України. Заступник голови Рівненської облдержадміністрації Олексій Губанов, звертаючись до першокурсників, акцентував увагу на тому, що нині хороший юрист на вагу золота. На його думку, Рівненський інститут права не лише допомагає освоїти юридичний фах, але й справді готує професіоналів своєї справи. Насправді дуже важко навчитися бути хорошим юристом. Для цього треба не просто, скажімо, там бажання, уміння, а ще дуже, скажімо так, багато зусиль роботи витратити. Думаю, що Київський університет права, Рівненський інститут, зокрема, достатньо непогано
непогано може впоратися з цими завданнями і дійсно підготувати хороших фахівців, спеціалістів, які з часом, знову ж таки, сподіваюся, залишаться працювати в регіоні і будуть корисними для Рівного, для області. Аби здобуття юридичної освіти у Київському університеті права було повністю ступеневим, вже з наступного року у виші планують відкрити коледж у приміщенні Рівненського інституту. Проте, окрім насиченої навчальної фахової програми, в закладі дбають і про всебічний розвиток молоді. Так, цьогоріч в університеті розпочали цикл різноманітних заходів, присвячених 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У Рівненському інституті одним з таких стало покладання квітів до пам'ятника видатному поетові та декламація заповіту Шевченка українською, англійською, німецькою та французькою мовами. Кульмінацією ж святкового дня став концерт для першокурсників за участі колективів з Рівного, Львова та Києва, а також салют. Такий подарунок для студентів організував Київський університет права за підтримки Рівненської облдержадміністрації та міського голови Рівного Володимира Хомка. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Американці розповідатимуть, як побороти алкоголізм. Від учора у Рівному перебуває делегація лікарів з-за кордону, які приїхали навчати рівненських спеціалістів боротьбі з цією страшною залежністю. Мета візиту – підведення підсумків досліджень та обговорення нових напрямків програми щодо діагностики і профілактики алкоголізму, зокрема серед вагітних. Рівне американські фахівці обрали, тому що вже більше 10 років співпрацюють із нашим діагностичним центром. Тож, про рецепти боротьби з алкоголізмом почуєте вже завтра у наступному випуску новин. Не зловживайте алкоголем, насолоджуйтесь справжнім життям без допінгів та залежностей. Що ж, на сьогодні це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Також із пропозиціями телефонуйте до редакції за номером 45 10 70. Дякую, що залишаєтесь з нами. Посміхайтесь, все буде добре.